Сумщина і Харківщина – звільнені території двох регіонів України відвідали закарпатці. Це вже 13-та поїздка на передову за участі представників обласної влади. Разом з командою, яка вже у процесі повномасштабного вторгнення у нас сформувалася, і це доставка автомобілів і, скажімо, продуктів харчування, всього необхідного, що нам заказують хлопці. На цей раз ми їхали на північ. У нас так формується, що ми їдемо схід, північ, південь. От вже більш-менш ми відпрацювали, скажімо, таку логістику. Доставили два автомобілі, мали бути три, але, на жаль, теж буває такі, коли одна машина не змогла поїхати, її треба було ще підготовити, і ми її залишили. 4 доби тривала важка, але вкрай важлива подорож. Врешті місія виконана, допомога доправлена до місця призначення. Поїздка була вдалою, зустрілися з хлопцями, передали машини, долучилися, багато хто долучився до цієї поїздки. Зокрема, ми одну машину віддали для Тячівського батальйону, тому що також боліваю за Тячівщину, мушу їх підтримувати. І долучився Закарпатський народний хор також для купівлі цього автомобіля. Хочеться їм подякувати за ту роботу, яку вони роблять. А крім того, приватні особи, депутати обласної ради від Тячівщини. Вкотре долучився до допомоги громадський діяч та письменник Андрій Любка. Машина поїхала на фронт цього разу особлива. Друга машина пофарбована була дітками із які займаються у грудках Ужгорода, і вона названа, така символічна в неї назва, Елізавета II. Також доправлена для 68-го, як у нас говорять, Перечинський територіальний батальйон, але 68-й територіальний батальйон 101-ї бригади. Хочу подякувати Андрію Любці, це його велика заслуга, і я думаю, ви вже всі знаєте, як він почав цю свою діяльність, він його знайомий товариш служив у одному з батальйонів, і треба було купити машину. Він купив цю машину і зробив заклик в соціальних мережах, щоб люди допомогли. І поки він вернувся, то гроші були на другу машину. І так уже у нього, ми з ним потім, зробили такий спільний проєкт, і зараз уже він більше 60 машин, він як громадський діяч, письменник, придбав для наших військових. Мета таких поїздок – не тільки доставити військовим допомогу – одяг, авто, медикаменти, харчі, а й підтримати бойовий дух наших захисників. Адже моральна підтримка не менш важлива за матеріальну. Працюємо разом на перемогу.